пришла туди пречистая мать. Ой, ішла, ішла, ой, ішла, ішла, як полі ора. Я вчора з гором і вчора засіяв зайнєчок зожак. Я вчора жидови, отім довідали. Поставали жиди, поле тумана. Поставали жиди, поле тумана. І вам подяка, аматорський фольклорний колектив народного дому села Виборські. Ганна Зайдер, керівник, прошу вас. Дякую вам. І запрошуємо до виступу народний аматорський ансамбль народної пісні «Перегиня» народного дому села Виборські. Денна нічка твій світ закрила, на небесім полі зірко запалила, та одна лиш зіронька понад це сіяє, і Вифлеємі проміння зливає, а Вифлеємі не мир явився, веселіться люди, сам Бог народився, Христос воскресе!